У результаті підвищення зарплат бюджети отримали 14 мільйонів гривень. З початку року понад 4 тисячі запорізьких підприємств, на яких рівень мінімальних заробітних плат не відповідав законодавчо встановленому, підвищили виплати своїм працівникам. На робочі групи до органів фіскальної служби запрошено та проведено співбесіди із керівництвом близько 3 тисяч підприємств. На даний час майже всі вони виконали законодавчі умови.